Чи мислимо реквієм грати на іменинах? Чи мислимо ювілей святкувати на поминках? Але доведеться зробити саме так, бо ювілянт мертвий. Він загинув 7 років тому. Його ім'я Чорнобиль. Цього року йому 800. Ровесник таких старовинних європейських міст, як Берн, Штутгарт, Віттенберг. На 100 років старший, ніж знаменитий Роттердам. Старіший, ніж Дрезден, Стокгольм і Амстердам. І лише трохи молодший від Копенгагена. А може й не молодший, бо це ж тільки перша літописна згадка датується 1193 роком. Насправді ж він, мабуть, існував ще й до того. Але як вступитися до цього ювілею? З чим привітати іменинника? Які 800 іменинних свічок поставити, якщо йому спекли такий страшний іменинний пиріг з такою смертельною начинкою, зі всіх тих ядерних відходів, радіоактивного сміття та брухту, могильників і скотомогильників, пекельних процесів розпаду і напіврозпаду, сплюндрованих і поруйнованих сіл, його терновий вінець з колючого дроту зони. Який він був, Чорнобиль, у сповіточку прип'ятських туманів, у часи Київської Русі, Литовського князівства, Речі Посполитої, північний форпост київських князів, фортеця, замок з гарматами на валах, горде незалежне місто, котре у 1654 році не присягнуло Росії. Тепер це мертве місто над мертвою рікою. Колись квіточа вулиця Орішна. Це її зруйнували бульдозером, щоб закопати. Разом з деревами, з садами. Ця жінка наче озирнулась на Чорнобиль. І залишилася відбитком між руїн. Згори, з вертольота, страшно дивитися на зону. Ось вона, наша Поліська атомна Атлантида. Це як моторошні візерунки смерті. Колись це був благодатний край. Які тут були села старовинні, як вони гарно називалися. Старосілля, Крива гора, Зимовище, Красно, Залісся, Янів, Чистогалівка, Крогод, Опачичі, Товстий ліс. І ще їх багато. Зона велика. Це понад 3000 квадратних кілометрів. Це десятки колись квітучих поліських сіл. А тепер на карті зони біля кожного з них в дужках не жив, не жив, не жив. Вони ж не напишуть «мертві», вони пишуть «нежилі». Але, мабуть, мало хто знає, що у мертвому місці є живий діючий храм. Єдине пристановище для тих змучених душ, які жевріють ще по тих приречених селах. Ось вона, як чудо Господнє, Свято-Ілінська церква, вже вкотре врятована чорнобильськими людьми і у війну, і до війни, і тепер.
До церкви сходяться прихожани і приїжджани з навколишніх сіл на Різдво до Чорнобиля. Самотні старі люди, яких так бездумно обізвали самоселами на їхній ж власній землі, аборигени атомних резервацій. А це вже інший контингент. Ліквідатори, медики, дозиметристи, пожежники, шофери, ремонтники, побутова обслуга. Це вже люди переважно нетутешні. Працюють вахтовим методом. Хор співає часом невладно дивитися. Саме такий хор може бути в Чорнобильській церкві, який же іще. І покарайтеся, покарайтеся, я послав вам. Всіх вас поздравляємо з праздником Рождества Господа нашого Ісуса Христа. Що ми можемо дати вдар тому? Отець Федір, може, єдиний такий у світі священник, душпастир зони, у дощі, в сніг, у будь-яку пору, їздить на попутках до своєї пастви, кого причастити, а кого й відспівати, щоб і в зоні було по-християнськи. Сьогодні він говорить святкову проповідь. Різдво, Син Божий народився. Люди віддали йому свої гріхи, а он прийняв їх, пострадав за їх і скупив їх. Все то, що мешає нам в житті, все то, що тяготить нашу совість, все то, що загрязняє грехом нашу душу і серце, все ми повинні ставити в сію ніч новорожденному младенцю Господу нашому Ісусу Христу к Його святим ногам. А он нам дасть луч своєго небесного світа, щоб ми не блуждали по розпутям грехов і беззаконій. А он вселюблящий і милостив Господь наш Ісус Христос. Нікого в нас грешника себя не отринять, хто іще Його і приходить к Нему. Потому що Господь наш Ісус Христос для этого і прийшов к нам грешним на землю, щоб взискать і спасти погибшого. Амінь. А зараз молитву. Ще тільки встиг народитися, ще немовля у сповиточку, а он уже й три хрести на горі. Так побачив художник, так він написав ікону. Прийшов Павел, старий діло Христа брат, враги Петра захватили. Тим часом служба Божа закінчилася. Церковний староста гасить свічки. Враги Петра захватили. Баби сидять,
каріатиди нації. А так це покоління й прожило від каганця до радіації. Це вони чекають автобуса і співають якусь дивну, монотонну, може, ними ж і складену пісню. Ой, брат, брата любиває, не можу Богу служить. Ой, брат, брата любиває, не можу Богу служить. Покліжа тобі матері, ліж будете як вечар. Чого ж дітей не вчили, закон Божий ісполняти? Чого ж дітей не вчили, закон Божий ісполняти? Живуть діти звір у лісі, нічого не признають. Вони ж Бога як вернулись, хрест на себе не кладуть. Вони ж Бога як хрещення в водохрещі. Січень місяць. Морози мають бути іорданські, а крига скресла. Мертва наша Іордань. Чого тільки не бачила ця ріка. Тут, у 13 столітті, литовський князь Ердзвіл розбив татарське військо. У 18-му гайдамаки топили у ній гармати. Тут боролися козаки Богдана Хмельницького з військом Радзивіла. По цій ріці пускали купальські вінки. По ній сплавляли ліси товари. На ній ставили ятирі. В минулому столітті в книзі Похилевича сказано: Прип'ять для Чорнобиля – Корміліса. Тепер тут Корміліцею звуть Чорнобильську атомну станцію. Земля моя обітована. Нас всіх обсотує цей спрут. Добрі й працьовиті люди, поліщуки. Земля не дуже родюча, жили з лісів і з Прип'яті. Постачали на всю Україну дьоготь, смолу і мед. Предки їх деревляни возили мед аж у Візантію. Київські князі приїжджали сюди на Лову. Ще Геродот писав, що тут ліси неоглядні і ріка велика. І що тут жили меланхлени, люди, що носили чорну одежу. Білоруський історик пише, що тут була Чорна Русь, на відміну від білої, що носила білі свитки. Дехто вважає, що й назва Чорнобиль походить від цього, а дехто, що від Чорнобиля. Тепер для нас жахливе навіть це слово «Чорнобиль». Це як чорний полин апокаліпсису. Здається, що з правіків саме на нього вказав пророчий перст Іоанна Богослова. Він нам увижається в примарному світлі полин звізди. А це ж дуже цікава і корисна рослина. Край лісовий, болотяний,
Пропасниця ходила по мочарах. Чорнобиль був помічний від пропасниці. Ним лікувалися від багатьох хвороб. Не дарма ж його друга назва – нехворощ, нехворощі. З нього пили настої, ним обкурювалися. Ним наші предки відганялися від нечистої сили. А нащадки не зуміли одігнатися від нечистої сили, котра обсіла ці болота і набудувала тут атомних монстрів. Воду святять у дворі церкви. Потім її берегтимуть цілий рік. Її питимуть при недузі. Нею окроплять хату. Під час цих зйомок з нами не було звукооператора. Хай простять нам ці люди, що ми їхнє горе записали на магнітофон. Добре, що якраз було сонце. Може, подумали б, що дозиметр. Звикли. Радіація від пожеж дуже піднімається. Її підпалили в ніч на хрещення. Стару материнську хату двох сестер. А вони приїхали і пожарні, де стоять не тушить. А ми радимо, де знаходимося. Ночу ж я побачила в нас. Хати в зоні горять часто. А я йому возився, возів гарно, не надо діти. Не було мати, ні в цій хаті не було. Та буде Йонко в ресторані, мамочка, остались тут. Це плаче мій народ на попелищі. Ой, вас же наняли, так ви приїдете. Як 300 хат тут і спалили до ренуші. Я теж уже загорілося що три вечері, у одну вечері, дві ночі. Що ж ми вам робимо, то що ж ми вам робимо? Що ми робимо? Так що ж мені діться, ми не вбиваємо красу. Боже, мій Боже. Боже, мій діти, мій Боже. Ах, яке ж горе жить на світ. Ах, мені присутні. А я не зробився, згоріла піч. Усохла дика грушка. Життя пропало. Кого судить? Самотня, безпритульна попелюшка. Над попелищем атомним сидить. Чого нуктуються народи, і люди замишляють зло? Хто їм сказав вінець природи? О, не для них її чоло. Чому не чують сурим судних? Хто сквернив іконостас? О, Господи, тобі не сумно з небес дивитися на нас, що розум збляк, і душі сплюскли, і серце в помислах низьке,
роди людський, чого ж ти коїш, нелюдське? Чи це спокуса та зміїна? Чи Бог тебе не боронив, що ти злочинствами своїми Господній задум осквернив? На цей потоп нема ковчега. Прости нас, Господи, прости. І тільки Альфа і Омега, і благословляючі персти. Ця жінка біля плащаниці, про що вона розказує йому? Господи Боже, Спасителю наш милосердний, прийняв за нас муку і знову мусиш терпіти. Чи це вже, Боже, початок страшного суду? Пожалій наших діток, вони ж ні в чому не винні.
Великдень, Пасха, Воскресіння Христове. Оце єдине Воскресіння, на яке може надіятись Чорнобиль. Надія – це теж молитва. Молитва – це теж надія. Обличчя добрі, неозлоблені,
Який достаток, ніби не в Чорнобилі. Бо Україна, хоч біда облогою, вона така, не вміє бути вбогою. На пасках вітер гасить свічечки. Люди припалюють одне від одного. А далі вже й людей не видно. Самі тільки вогник, вогник, вогник. Оце, мабуть, є його 800 іменинних свічок. Але як же все-таки святкувати цей ювілей? Як розказати, що втрачає людина, що втрачає народ, що втрачає людство з втратою такого Чорнобиля? Зрештою, у всіх народів є звичай посидіти при небіжчику, пригадати про нього все добре, не спати, поки душа його ще десь тут на покуті, за образами. Душа Чорнобиля ще жива, хоч і ошукана, і окрадена, і покуть в радіації, але душа його ще жива. Вон скільки людей, колишніх чорнобильців, їдуть сюди до рідних могил, а заодно й відзначити ювілей рідного міста. Поєднавши ювілей Чорнобиля з Днем Перемоги після 7-ї річниці з дня його загибелі, все за один раз. Чисто український парадокс, а може й мудрість. Одна безвихідь зрівноважує іншу. Та і як інакше, в зону дозволено тільки один раз на рік на грубки. Шлагбаум, стоп, це в'їзд уже в нікуди. А їдуть, їдуть, навіть і дитя. Куди ви, люди? О, куди ж ви, люди? У зоні віє вітер небуття. Яка трагедія спіткала цей народ, де вже не вірять ні землі, ні зливі, переселенці, сироти. І от пустили в зону, і вони щасливі. Автобуси йдуть, поблискують шибками, і люди йдуть. Це також хресний хід. Живі між поховальними вінками. Як страшно їм дивитися у слід. Вот мы с вами уже 7 лет, как несем большую скорбь. Большую скорбь. Потеряли мы свою с вами родину. А раз потерял родину, значит потерял жизнь. И есть такие люди вот здесь еще с нами, которым некуда и сегодня где главы преклонить. Дорогие наши братья и сестры, сегодня мы собрались здесь на эти святые кладбища, чтобы помянуть своих братьев и сестер, своих родителей, а особо, самое главное, своих воинов, которые отдали свою жизнь за свою веру и отечество. Они в то время были молоды, они хотели жить, у них были молодые жены, у них были маленькие дети. Мы собрались сегодня, дорогие братья и сестры, чтобы помянуть этих воинов, которые сражались за свою родину, за свой народ, за свое счастье народа, за эту нашу святую землю. И мы ежегодно будем эту чтить, эту память. Благодарю вас, дорогие братья и сестры, всех. Молоді то хоч приїхали до могил предків, а старі то часом уже й до нащадки. От що страшно. Ти вас кубатиш, а Васька Жумакарові, а ти у Чорнобилі. А синок мой, да твоя жигаля слабенька. А синок милый родный, синок мой дорогий. Ой, у четвер ездила до Васьки, запитала його, да розказувала, а вот гляди, замовчи. Запитала, чи бачив ти Мишу, а Васька мені нічого не отказує. Ох, синок золотий, ох, проси Бога, щоб Галя хоча твоя відчиняла, щоб твої дітки не були. Баба Ольга розмовляє з сином. Уже й другий на тому світі. Цей похований тут, а другий ліквідатор похований уже там, куди їх переселили. Ох, синок, синок, ах, не чуєм родного слова,
ні від Васьки, ні від тебе. Ох, як вас, дітки, скучають за батьками. Ох, як вони завідують, що в людей батьки, а в їх нема. Ох, дітки милі є, ох, дітки твої золоті є. Ох, як нам же, синочку, важко жить старим негодящим, безпомощним. Ох, нема ж кому нічого помогти, бо в нас нема роду, так нема до кого йти просить. Ох, синку золоті, ох, синку дорогі. Ох, передай Ваське привіт од нас. Ох, синок милий родний, а хоча б ти хоч тим сказав, що ти Ваську коли бачиш, іначе не сердишся, да з улибкою зустрічає. Ох, синочки моє, милі родні, а я ж думала вас подружила, дай повчила, дай армію відбули, дай думала, що вже буду спокійна. Ох, дітки моє, ох, золоті є ж моє квітки, чого ж нас так Бог багато обідів. Нехай біж мій синок, хоча жили в своїй хаті, щоб нам легше й було. Ох, синок, синок, ох, чорнобий, ох, я ж хотіла тебе колись забрати додому, хоронить. А Галя каже, нехай тут, бо ми тут живом. А де ж тепер твоє діточки, да твоя дружина? Та слабенька ж Галя, як же я боюсь, щоб сироти круги є, не остались. Ох, дітки милі є, золоті є. Ох, синочки мої, милі є, родні є. О, нехай біжі, коли ви не обиділи чим-небудь, щоб я так за вами не роздівалась. А ви ж ніколи проти слова поганого не сказали. А людей чую, дітки, так поступають до матки як. Ох, дітки ж моє милі, ох, синочки моє золоті, ох, квітки моє милі, родні. Ох, синок мой, я рідко буваю у тебе в гостях. Ох, нема, синок, терпення. Ох, як же вас шкода, а як же серце болить, а я вас упустила, да не удержала. Ох, і такі молоденькі є, пошли, да нас покинули старих. Перестань. Ох, синочки, ох, як же трудненько, ох, як же болече без вас. А як приходить вихідний, субота да неділя, а я гляжу на дорогу, мов із автобуса, хто йдете. А думаємо, хто прийде, да що нам старим поможе. А нема, синок, ні родного слова, нема й помочі. Поминають люди своїх рідних на гробках у Чорнобилі. І на обгорілих цвинтарях спалених сіл, і на цвинтарях сіл, закопаних в землю. Не скрізь приїхав священник, жінки самі правлять парастас. Yeah.
Господи, духом собственно представлен Василия, Григория, Марию и Павла Андрея, Устиню, Максима, Трону, Палагею, О, Рину, Картину, Данила, младенца Василия, Андрея, Григория, Ивана, Анну, Федора, Параскеву, Кондрата, Анну, Владимира, Ивана, Варвару, Филиппа, Евсея, Елизавету, Владимира, Елизавету, Григория, Константина, Матрону, младенца Ивана, Владимира, жену Моисея, Петра, Антона, Анну, жену Параскеву, Павла, Хортину, Мину, Мавру, Матвея, Варвару, Василия, Григория, Марию, Сьогодні древній Чорнобиль, який на своєму віку познав і татарську навалу, і польську, і литовську шляхту, який пережив темну ніч фашистської неволі, який уже в наші мирні дні пережив страшну ніч, атомну ніч, яка розвіяла всіх жителів древнього Чорнобиля по всіх куточках колишнього Радянського Союзу, по всій Україні. Сьогодні славний день перемоги, який ми відзначали щорічно. Ми сьогодні тут ще й для того, щоб вшанувати 800-річну історію нашого міста, міста Чорнобиля. Дорогі друзі, сьогодні важко говорити, але де б ми не були, ми пам'ятаємо наш Чорнобиль. Я хочу звернутися до тих, хто не має Бога в серці і руйнує те, що не повинно руйнуватись сьогодні. Наш славний Чорнобиль закопують, руйнують. Я хочу звернутися сьогодні до молоді, яка назавжди повинна запам'ятати, де б ви не були, де б ви не жили, ви повинні виховати своїх дітей, передати їм, що ви жили в Чорнобилі, що це славне місто. І ми віримо, що колись і тут буде дитячий сміх. Ми віримо, що він пережив не одне пожарище. І цю навалу він витерпить. Іще молимся о покаянні блаженній пам'яті рабов Божих, горевших і воспрятівших пламені огню. Всіх зі нами нині поминаєм їх за всіми очівшими їх сродники, праотець, отець і братій наші. І оєже проститися їм, всякому регрешенню вольному же і невольному. Господи,
Господу помолимся. Когда Господь Бог учинит души их и где же праведные покаются. Милости Божия, Царство Небесного, у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Всякие плоти, смерть по праве дьявола, опразднивый живот миру Твоему даровав, и сам Господи, упокой душу зовших раб Твоих, съезди нами ныне поминаемых со всеми почившими сродники, вместе светли, вместе злачне, вместе покойне, от уню душа отбеже, болезнь, печаль, воздыхание, всякое согрешение, соделанное ими делом, словом, поможи мне ко благе человека, любит Бог, прости, яко несть человек, и же жив будет, и не согрешит, ты бы един, кроме греха. Правда Твоя, правда во веки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, всех зе нами ныне поминаемых, со всеми почившими их сродники, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем с обезначальным Твоим Отцем и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом ныне и присной во веки веков. Ти в зоні горять часто. Ось що залишилося від села Розіжжя, самі обгорілі камени. Десь тут була й хата отця Федора. Потім ці попелища зарівняють бульдозером. А ви ж думали, як робиться зелений лужайк? Ми атомні заложники прогресу. Вже в нас нема ні лісу, ні небес. Так і живемо від стресу і до стресу. Читаємо чорну азбуку ЧАЕС. Найживіше тепер тут місце – цвинтарі. Тут і зібралися, тут і зустрілися, тут і справили тризну. І за своїми рідними, і за Чорнобилем. Бо як там сказано в літописі? А ще хто умряше, творяху тризну над ним. І посім творяху кладу велику, і возложаху, і накладу мертвеця сожжаху. Тризна була святом похвальним і воєнним, визначалася ще почесними битвами та іграми і була розрадою войовничих племен. Колись звичаї нашого народу не дозволяли брати дітей на цвинтар, лише круглий сирота міг іти за гробом, а тепер між могилами бігають.
Народ, витіснений зі своєї батьківщини, трапезує серед хрестів. Тут хто чужий не зрозуміє зроду, язичництва, бенкет після постів, метафора буття цього народу, ця трапеза серед хрестів. Чорнобиль вмер. І ці села вмерли. Сотворімо тризну над ними. А хто їх все з жаху, про те невідомо. Кажуть різне, що почалося з торфовищ, перекинулось на ліси. Що це експеримент, щоб зробити зелену лужайку. Що ліквідатори п'ють, хтось кинув недопалок. Що бомжі. Божевільного спіймали, признався, що палив. Адміністрація запевняє, що це самі господарі згоря, що село в такій розрусі. Дехто вважає, що це, щоб господарів із зони вижити. Село Губинці 3 дні боролося з пожежею. До кого волати, Господи? Особливо страшно дивитися на спалені лісові кладовища. Та вони тут, власне, всі лісові. Полісся. Що має почувати людина, побачивши обгорілий хрест над могилою своєї матері? І продовжуються аварії, продовжуються викиди, і горять ліси, і села, і журавлі над колодязями. Йде по зоні страшний привид атомного геноциду. І горять дерев'яні хрести, на яких розп'ята душа нашого народу. Писанка село, в майбутнє підуть магістралі, а України наче й не було. Все убили, сплюндрували, взяли зону в дроти. Оце ж тобі, Україно, за твої ще дроти. Зозуля. Мене записали, бо ніхто б не повірив, але вона справді кувала. Зять отця Федора привіз на цвинтар стільці й табуретки, щоб родичі на траві не сиділи. Thank you.
Все погоріло. Трава, шишки, лави й дерев'яні обелиски. Чи не єдину тут могилу полум'я оминуло? Могилу дружини священика. Не зачепило навіть рушник на хресті. Кінчилася ця тризна розрада войовничих племен. Прощаються. До наступного року. А хто й назавжди. Дехто вже й випив. У декого вже й незряча душа крізь очі проглянула, як у сліпців брейдені, що вервечкою ідуть до прірви. Це транспорт із безвиходів в безвихідь. Відзначили нечуваний у світі ювілей. Ювілей мертвого міста. 800 років. Тисячі вже не буде. Урвалась історія. Колись буде сказано, це не просто злочин століття. Це ж фактично всесвітній невидимий потоп. Хто знає, куди ще вітер занесе хвилі радіації. На тілі планети випечена радіоактивна пляма.
Загинув цілий район, один з найдавніших на Україні. Тут навіки вбиті поля й ліси, тут настояна на радіонуклідах поліська низовина, тут стерті з лиця землі, закопані спалені села. Тут немає вже корінного населення, а відтак немає української мови. Тут земля вже вибита України з-під ніг. На всіх під'їздах до Чорнобиля є таблички. Зона особого режиму, зона особого контролю. Спинися і схили голову. Для когось це зона особливого режиму, зона радіоактивного забруднення, експериментальний полігон для отечественної науки, зона відчуження. Для нас це батьківщина. Це одірваний від України і замордований шматок нашої батьківщини. Це зона національної трагедії. Шевченко писав: її окраденою збудять. Тут вже не збудять, тут вона вже мертва. Тут тільки Бог над нею угорі. Ще калинова, ще свята і вербна, вже проросла травою в алтарі. Тут вже нема ні нас, ні України. Тут все уже у волі всеблагій, в голосниках, вмурованих в руїни, лише відлуння давніх літургій.